Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Сьогодні в нашій студії Таїсія Симочко, координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я ТИЯК у Закарпатській області. Вітаю вас. Доброго дня. Маємо таку гарну традицію раз на кілька місяців зустрічатися, пропагувати увагу до свого ментального здоров'я, піклування про себе, правда? Так. Я якраз, знаєте, провожу паралелі. Кілька днів тому була на заході, на прес-конференції, присвяченій здоров'ю фізичному. Тобто це була зустріч із лікарями-онкологами, які нагадували про те, що треба піклуватися про своє здоров'я, бо 50%, до прикладу, випадків раку можна було б уникнути, якщо б люди вели правильний спосіб життя, і ті поради, які вони озвучують, вони настільки прості і настільки очевидні для всіх, що знову переконуєшся, що все геніальне, воно просте. Дуже просте. І сьогодні мала нагоду бути також на вашій презентації піклування про себе. Так, ви розповідали про те, як краще проживати своє життя, аби бути щасливим, почувати себе більш щасливо. І знову ж таки, ті поради, які ви озвучуєте, геніальні і дуже прості. Я вже їх почула, але я хочу, аби наші глядачі дізналися про них також. Ну, насправді, як ви зауважили, загалом для того, щоб ми були здорові ментально чи фізично, нам потрібно дотримуватися дуже простих рекомендацій. І всі ми про них знаємо, але, на жаль, часто ми забуваємо про них у нашому щоденному житті. Завжди знаходяться речі, які більш важливі, які на першому місці, чи оце я зараз ще закінчу і все, тоді почну нове життя. Але, насправді, нове життя не починається, так? Тому що ми говорили про це сьогодні. Ми не можемо знати чи не можемо розуміти, що нас чекає в майбутньому, а наше життя відбувається просто тут і просто зараз. Це один аспект. Інший аспект заключається в тому, що, в принципі, емоційний стан і взагалі стан психологічної людини, він впливає і на її фізичний стан. І тут і пов'язані аспекти з хворобами фізичними. Якщо ми говоримо про онкологію, то там велика міра онкологічних захворювань також може бути наслідком тривалого стресу і неправильних дій у переживанні цього тривалого стресу. Так? Тобто, коли ми проходимо через різні стресові ситуації, через різні стресові періоди у своєму житті, ми маємо розуміти, що не потрібно відкладати якісь основні базові принципи дбати про себе на потім. Ми маємо про себе дбати прямо тут і прямо зараз, бо це дасть нам змогу, по-перше, самостійно мати ресурс і сили рухатись далі в цьому житті, а по-друге, бути спроможному допомогти іншим. Якщо ми не маємо власного ресурсу, якщо ми не наповнені енергією, силою, самостійно, внутрішньо, то ми не будемо мати змогу допомогти іншим. Про базові принципи піклування про себе спершу давайте поговоримо. Так. Що це? Ну, загалом, для того, щоб поговорити про базові принципи, давайте спочатку зрозуміємо, коли ми можемо ідентифікувати у себе певні ознаки того, що нам уже пора призупинитись і задуматись про те, а що ж ми робимо і як ми хочемо жити далі. Да? Ми щоденно зараз переживаємо безліч різних емоцій, пов'язаних із повномасштабним вторгненням в нашу країну і з усіма супутніми пов'язаними речами. Навіть в Закарпатті, де, на щастя, немає обстрілів і, в принципі, наш регіон є тихим і спокійним у порівнянні з тими, де постійно відбуваються певні активні військові дії, чи які потрапляють під ворожі обстріли, все одно ми не можемо сказати, що ми ізольовані від впливу війни. Ми відчуваємо його через постійний інформаційний вплив. Ми не можемо ізолювати себе від тих картинок і від того жаху, який ми бачимо через різні інформаційні канали. Ми не можемо обмежити свої сім'ї від впливу війни через участь членів наших родин чи через участь наших друзів, знайомих, близьких, тих людей, з якими ми були однодумцями чи постійно комунікували, безпосередньо їхнього долучення у військових діях. Так? І все одно кожен з нас щодня переглядає новини, щоб подивитися, чи це не його рідний, чи знайомий десь випливе серед тих кадрів,
людей, які вже, на жаль, до нас не повернуться, або щоб пересвідчитись, що десь там, де живуть наші друзі, в Харкові, не знаю, Запоріжжі, Херсоні чи будь-якому іншому регіоні України, чи вони в порядку і чи все в них добре. Ну і переживаючи всі ці події, ми часто забуваємо про ці от базові речі, про які ви говорите. І коли ми починаємо вже бачити, що ми замикаємось в собі, ми стаємо дедалі більше схильні до плачу, навіть в ситуаціях, коли ну ніби на перший погляд і нема чого плакати, коли нам важко заснути, важко дихати, коли ми стаємо роздратованими і починаємо кричати з невідомих нам самим причин, так, деколи буває таке, що ти починаєш кричати, починаєш заводитись і не розумієш, а чому, власне, mm-hmm. тому що насправді та річ, яка тебе на це спровокувала, не була настільки гострою, так. Щоб починати таку реакцію. Тоді ми вже маємо знову зупинитись і переоцінити свій буденний ритм життя і те, що ми можемо зробити для себе, щоб відновити власні ресурси. Ну і найбазовіша річ, якою ми часто нехтуємо, тому що Наполеон спав 4 години і йому було добре, це сон. Моє улюблене. Насправді, здоровий, глибокий і повноцінний сон – це запорука і фізичного, і ментального здоров'я. І тут є такі речі, які потрібно робити нам для того, щоб відлагодити для себе цей здоровий і повноцінний сон. Тут досить абсолютно простих речей. Не потрібно купувати дорогі таблетки, чи не потрібно йти зразу до спеціаліста. Можна почати із якихось певних принципів чи ритуалів, які допоможуть вам спокійно заснути і вчасно, правда? Угу. І мати досить глибокий сон для того, щоб відчути прилив енергії на наступний день. Ну, перш за все, це, скажімо, лягати приблизно в один і той же час для того, щоб наш організм налаштувався на те, що йому пора уже скоро відходити до сну. І варто зауважити, що дорослій людині потрібно не менше 7 годин сну, а за останніми дослідженнями це взагалі 8. Угу. Тому виділіть час в своєму робочому, дуже перевантаженому графіку на сон. На сон. Тому що ефективність людини падає, якщо вона не виспана, якщо вона стомлена, якщо вона не має достатньо енергії для того, щоб ефективно працювати. І тут може бути декілька таких помічних лайфхаків, mm-hmm. так, які допоможуть вам і вашому організму налаштуватися на сон. Я вже знаю, про що ви казатимете, і знову ж таки наголошую, що це дуже прості речі, які майже ніхто не робить, не використовує. Так. Бажано за годину принаймні до сну не брати телефон в руки. Особливо це стосується перегляду різних новинних стрічок, перегляду різних сюжетів і різних експертів, які точно знають, що настане завтра. Тому що такі новини і така інформація тільки перевантажує наш мозок, вона його запускає в цей аналітичний режим, і нам важко тоді заспокоїтись і, власне, відпустити себе у цю подорож до сну, так? І тоді наш організм спантеличений, тому що, власне, через певні негативні новини, через ті емоції, які ми переживаємо, коли переглядаємо різні відеосюжети, в нас виробляються додатково різні там гормони від страху до будь-яких інших. І, власне, організму навіть фізично важко в такі моменти просто згорнути всю діяльність і заснути. Допоможуть також прості прогулянки, хоча б протягом півгодини вийти, прогулятись, провести гарно час, можливо, і з кимось із ваших рідних. Можливо, це той саме час, який ви можете протягом дня виділити на спілкування із найближчою для вас людиною. Провітрити кімнату, прийняти ванну або душ –
Тобто зробити все від вас залежне для того, щоб ваш організм справді розслабився і тіло було готове до сну. Не переїдати, це теж дуже важливо. Так. Не переїдати і не зловживати різними алкогольними, тютюновими і так далі речами, які можуть також збити ваше тіло із нормального режиму. Угу. Сон маємо, йдемо далі. Що наступне? Коли вам важко зосередитись і зрозуміти, як мені рухатися у цьому, в цьому хаосі, у цьому світі, де я не можу планувати на довший період часу нічого, бо в мене немає впливу на ці речі об'єктивного, так? Ми не знаємо насправді, що станеться завтра. Скільки б ми не слухали експертів, все одно це важко спрогнозувати навіть тим же експертам. І важко зрозуміти, власне, як рухатись у цьому всьому незрозумілому світі, де немає ніякої певності. Але ви можете зробити для себе якийсь набір ритуалів щоденних, розпорядок дня певний, де ви будете чітко знати і контролювати ті речі, які залежать від вас. Це коли я прокидаюсь, це той час, коли я снідаю, виділити собі час на повноцінний сніданок, не перехоплювати бутерброд на ходу і побігти, але справді сісти і поїсти. Це планування якихось таких рутинних візитів кудись, і взагалом той план має включати ті речі, які ви можете контролювати більш-менш, і які можуть, скажімо так, налагодити ваш ритм, ви будете мати певну стабільність. Ви знаєте, що там я прокидаюсь о 7, о 7.15 я йду їсти, о 7.30 я поїв, виходжу з дому, потім у мене обід, планувати обід, тоді в мене о такій-то годині вечеря, можливо, включити туди ще якісь фізичні навантаження. Тому що це теж дуже гарна річ, яка допомагає нам справлятися з емоціями. Це різні хобі, це можуть бути як певні фізичні навантаження, кому це до вподоби і хто хоче цим займатися, або можуть бути якісь творчі речі. Тут уже залежить від конкретної людини. Що ще можемо додати до таких важливих аспектів піклування про себе? До важливих аспектів піклування про себе ми можемо також додати кілька технік, які допоможуть нам справлятись, коли ну, важко взагалі зосередитись на чомусь, або, скажімо так, ми настільки переповнені різноплановими емоціями, що не можемо ні на чому конкретному зосередитись і рухатись далі. В такі моменти нам можуть допомогти різні техніки. Якщо ми, наприклад, бачимо, що ми у такому трохи панічному стані, нам страшно, важко зосередитись, ми відчуваємо надміру таких емоцій, які нас заганяють у певний глухий кут, ми можемо просто подихати. Подихати по техніці, там є різні техніки, дихання по квадрату, дихання на 5, це практично одне і те ж, да? Там ми просто концентруємося на своєму диханні, ми повільно вдихаємо глибоко, рахуючи до 5, скажімо, і так само повільно ми видихаємо. І це допомагає нам знову відрегулювати наш ритм дихання, це допомагає нашій голові знову отримати ту необхідну кількість кисню, яка їй потрібна для нормального функціонування. І, знову ж таки, допомагає нам повернутися в реальність і десь зачепитись уже за щось таке більш статичне і постійне у навколишньому середовищі. Є різні mindfulness техніки, так, або техніки, які допомагають нам сконцентруватись і зануритись на момент тут і зараз. От сьогодні ми, до речі, обговорювали гарну техніку, особливо актуальну для Закарпаття. Це техніка mindfulness з кавою, так, коли ми п'ємо каву,
можна не просто її пити, а можна справді... Насолоджуватись. Так, насолоджуватись, але головне тут сконцентруватись на цьому відчутті, що я зараз в цьому моменті, я п'ю каву, я відчуваю її запах, я можу насолодитись її смаком, я можу насолодитись відчуттям цієї навіть чашки в руках, так, тепла, затишку і тих асоціацій, які у мене пов'язані із просто із тим, щоб спокійно випити чашечку своєї улюбленої кави, так? Чи це може бути будь-який інший напій? Це може бути чай, це може бути сік. Тут головне момент. Момент дати собі можливість просто сконцентруватись на своїх емоціях, на тому, що ти знаходишся зараз у цьому моменті, і ти справді намагаєшся сконцентруватись на якихось своїх фізичних чи емоційних відчуттях, а не на тій інформації, яка тебе оточує, чи будь-яких інших речах, які можуть більше розтривожити наш розум. Ну і коли вже ти і виспалася, і кавою насолодилася, і поснідала, так, і фізична активність, і кімната провітрена, і все чудово, можеш перестати кричати на дітей і чоловіка, і почати піклуватися про оточуючих. Так. Бо також важлива частина цього психічного, психологічного благополуччя – це турбота не тільки про себе, а про своїх близьких. Що важливо знати тут? Ну, тут важливо знати, коли ми говоримо про інших, ми також, якщо ми говоримо про своїх близьких, які безпосередньо зараз знаходяться з нами, то, відповідно, ми також маємо контролювати, особливо по відношенню до дітей, ті речі, які стосуються їхнього емоційного стану і можливості нормально виспатись, і можливості нормально заспокоїтись. Тут є різні техніки також, які можна застосовувати з дітьми, наприклад, якщо їм страшно або вони у стані паніки, можна просто запропонувати їм кілька разів позіхнути. От така проста методика, але вона допомагає дитині заспокоїтись. Ви пропонуєте їй і разом з нею кілька разів позіхаєте, і це допомагає і заспокоїти дитину в якихось таких моментах, коли вона перезбуджена, чи коли навколо відбувається щось таке, з чим, на жаль, наші діти сьогодні стикаються, так. Але це допомагає дітям справитися, наприклад, із проблемами сну. Якщо дитина довго не може заснути, теж через емоції, які її переповнюють. На жаль, дітей ми теж не можемо зараз ізолювати від інформаційного простору і від того, що відбувається навколо, то ми можемо просто спробувати ввечері щось почитати спільно дитині, допомогти їй заспокоїтись, а потім через оцю вправу позіхань вона... Потроху практикували на своїх дітях. Практикувала кілька разів. І воно справді спрацьовує. Коли ти починаєш позіхати, особливо коли позіхаєш із ними, вони потроху позіхають у відповідь. І мені захотілося зараз. Да, це, ну, позіхання, воно ж взагалі заразне. Так, дуже. І коли ти починаєш позіхати сам, то діти за тобою вже так тим чи іншим чином вони повторюють, і відповідно потроху вони заспокоюються. Тут є тільки один момент, головне не заснути раніше дітей. Раніше них. Так, а зрештою все воно спрацьовує, і ми вже наголошували на цьому кілька разів. Це дуже прості техніки, для яких не потрібно ні нічого додатково купувати, ні нічого додатково робити. Ми просто, скажімо, маємо тримати їх в голові для того, щоб розуміти, що ось настав момент, мені треба йти і, скажімо, хоча б виспатись для початку, а тоді вже все решта. Тому що насправді деколи буває, що ми настільки заглиблені у цю щоденну рутину, і колесо нашої щоденної рутини, воно має здатність розганятись. Певний момент ми самі не помічаємо, як уже просто біжимо, як оці білки в колесі, так. Коли спочатку повільно, тоді все швидше і швидше і швидше, тому що колесо набирає обертів, і в якийсь момент ми вже просто не можемо зупинитись, але й не можемо вже встигнути за тим колесом. Тому що воно набирає оцих інерційних рухів, так, коли
інерція пришвидшує колесо вже самостійно, без нашої допомоги. Відповідно, дуже важливо бачити той момент, коли ми маємо зупинитись для того, щоб не впасти. Що не варто робити? Поговорили про те, які хороші є методики, але сьогодні ви озвучували багато речей, яким чином не варто лікувати свої напружені психологічні так. стани. Загалом не варто ізолюватись. Часто нам хочеться просто втекти кудись, від когось закритись і не бачити нікого навколо. Це не допомагає. Це не допомагає, це робить тільки глибше, це ще більше заглиблює нас у якісь негативні думки, в переживання якогось негативного досвіду, тому не варто ніколи ізолюватись, не варто кричати. Ми розуміємо всі, що ми люди і часто нам важко справлятися з своїми емоціями, але якщо вже ми, наприклад, з кимось посварились, на когось покричали, то варто просто підійти і сказати: вибач, я був не дуже правий чи не дуже права, тому що зараз мені емоційно важко, і цей крик, він пов'язаний не з тобою, а з моїм внутрішнім станом. Тому що людям теж дуже важливо знати, що це не вони являються причиною того, що там ти певною мірою агресивно по відношенню до них себе ведеш. Так? Не варто пробувати зловживати різними речовинами, заспокійливими, чи алкоголем, чи тютюном. Не варто взагалі пробувати справитися із стресом, і навантаженням, і тими подіями, які відбуваються навколо за допомогою цих засобів. Вони не допомагають, вони мають навпаки тільки негативний ефект. Не варто також звинувачувати себе у чомусь. Тому що насправді ми вже говорили про те, ми не можемо впливати на багато різних подій, які відбуваються навколо, не можемо впливати на те, що відбувається з нашими рідними чи близькими. І тут важливо знаходити той баланс, коли ми будемо розуміти, що ми можемо конкретно зробити, але при цьому не звинувачуючи себе за те, що ми не можемо зробити і не можемо змінити. Ну і є ще там такий цілий ряд речей, яких просто не варто заглиблюватись туди, не варто знову ж таки використовувати ці методи для того, щоб справитися із своєю і своїм психологічним навантаженням в цей момент, бо буде скоріше зворотній ефект, як той, на який ми очікуємо. Всі ці поради, всі методи, можливості, вони об'єднані у різних брошурах, сайтах, відео від програми так. ментального здоров'я. Ти як? Хотіла б, аби ви знову нагадали, про що цей проект, як він працює в різних регіонах країни? Загалом, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», вона дуже така обширна і комплексна, і от насправді я буквально, ми щойно проговорили, повернулася із великої конференції в Берліні. Це була україно-німецька конференція, присвячена саме питанням психосоціальних послуг і реабілітації. І там говорилось багато про різні проблеми, пов'язані із наданням психосоціальних послуг, тому що навіть в європейських країнах воно не все настільки добре розвинуто і ідеально, як ми хотілося б, і ми думаємо, так, тому що було проговорено і багато проблем, з якими стикаються люди і в Європі, в тому числі, для того, щоб отримати якісь певні психосоціальні послуги. Але всі експерти, і особливо політики високого рангу в Німеччині відзначали, наскільки важливо, що Україна розвиває у себе сектор цих психосоціальних і послуг у сфері психічного здоров'я навіть у час війни. Що Україна не сказала, що от зараз ми закінчимо з війною, а тоді почнемо справлятися з іншими проблемами. І особливий акцент на цій конференції робився на внесок нашої першої леді, яка взяла на себе ініціативу
бути лідером у цій сфері в такий, по-перше, непростий час, але й сама тема, вона є дуже непростою, бо тут не побачиш швидких результатів. І загалом, оскільки тема психологічних послуг, психологічної допомоги, вона була дуже довгий час табуйована в Україні, але і за її межами, то це той сектор, який розвивати дуже-дуже-дуже важко. Але Україна робить у цьому напрямку дуже важливі кроки і фактично в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я ці зміни відбуваються практично по всіх секторах. Розкажіть детальніше. Знаємо про те, що благодійні, громадські, різноманітні організації підтримують людей, надають їм свої безоплатні послуги. Так? Знаємо про те, що впроваджується в медичну систему обов'язкова така ніша, як психологічна допомога людям, хто звертається до спеціалістів. Де ще це працює? Ну, загалом, це зараз буде працювати практично за всіма напрямками, тому що більшість міністерств мають свої пріоритетні проекти, які пов'язані саме із інтеграцією психосоціальних послуг в різні сфери і різні сектори. І тут, якщо ми говоримо, наприклад, про освітній сектор, то це до навчання вчителів і шкільних психологів, і тих інших працівників, які займаються освітою дітей, певним базовим навичкам психосоціальної роботи. Це, якщо ми говоримо про охорону здоров'я, то ми вже говорили про те, що більшість лікарів первинки зараз проходить до навчання по MHGAP. На даний момент більше 70 тисяч лікарів по всій Україні вже пройшло це навчання і вже має певні навички по наданню психологічної допомоги людям, які її потребують. І це дуже важливий аспект, тому що набагато простіше людині звернутися до свого сімейного лікаря і поділитися із ним своїми проблемами, ніж піти до психолога, що взагалі для багатьох людей є таким переломним етапом, на який їм потрібно довго зважуватись, і взагалі не всі навіть зважаться на нього. Але принаймні лікарі з тим донавчанням, яке вони пройшли, вони будуть бачити, якою є потреба людина і які додаткові послуги вона потребує. Крім того, це певні зміни у соціальному секторі. Тобто це і надання, розвиток надання психосоціальних послуг на рівні громади, розвиток центрів життєстійкості, де будуть розвиватися різні послуги на рівні громади. Це і різні активності для осіб як дитячого віку, так і дорослого віку. Загалом в Україні багато зараз буде змінюватися в напрямку до вдосконалення системи надання психосоціальних послуг на різних рівнях. Дуже багато аспектів, в яких потрібно розвиватись, і ми розуміємо, що якихось миттєвих результатів тут не буде. Але насправді воно повільними кроками, але рухається в дуже правильному напрямку. І більшість закордонних фахівців, вони високо відзначають ті темпи, якими зараз рухається Україна, незважаючи на війну. І той внесок, який робить Україна в розвиток саме доступності і можливостей отримання психосоціальних послуг на різних рівнях і за різними програмами. Мотивує нашу країну однозначно рухатися, розвиватися в цьому напрямку війна і цей травматичний досвід цивільного населення, але в першу чергу цей такий нелегкий шлях військових, їхніх сімей, тих людей, які одержали травми внаслідок війни. Так, я знаю, що цього року важливий акцент приділений саме цій категорії людей. Так, цього року у нас буде кілька акцентів у реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я. І один із таких дуже важливих аспектів – це саме, скажімо, аспекти, пов'язані із правильною комунікацією, реінтеграцією і загалом влиттям у щоденне життя наших ветеранів і військовослужбовців, так? Тому що нам всім важко, але їм важче в багато разів. Вони проходять через неймовірний
важкий досвід травмуючих подій, але тим не менше більшість із них є людьми з великої букви, так, і в принципі більшість із них не потребуватимуть якоїсь особливої, скажімо, особливої турботи опісля. Але є прості базові правила, з якими ми просто як суспільство маємо вміти працювати для того, щоб наші військовослужбовці, які приїжджають додому у відпустки, чи які повертаються, чи які через травми повертаються уже у свої громади як ветерани, так? Ми просто як суспільство маємо бути готові до того, що є певні базові навички в комунікації з військовослужбовцями, в тому, як ми себе ведемо щодня, для того, щоб, щоб їхній шлях до повернення повного ментального із війни був простішим. Наприклад, ми маємо знати, що не можна питати в людини, що вона пережила на фронті, що вона там бачила, як вона це все пережила, що, чи втрачала вона друзів. Це такі, чи вбивала вони? Чи вона вбивала. Це питання табу, на які не можна питати взагалі, ніколи. Якщо людина має бажання, вона самостійно розповість те, про що може говорити і про що готова говорити. Не можна розпитувати, що вона там робила, чи їй було легко, чи важко. Поясніть, чому не можна? Не можна, тому що це ті речі, які можуть знову ретравматизувати людину, вони можуть її повертати знову до того досвіду, який вона переживала там. Це, хоч ми говоримо, що наша психіка дуже гнучка і може справлятися з багатьма речами, але тим не менше, їй потрібно якесь поле безпечне для того, щоб вона переживала ці події. І коли ми постійно повертаємо людину, ретравматизуємо, повертаємо її до переживань тих моментів, які вона переживала там, то фактично ми просто, скажімо, робимо якісь тригерні речі, які можуть людині нашкодити і можуть людині зіпсувати весь той шлях, так, який вона проходить зараз. Також потрібно тримати в увазі, що військові, які повернулися із передової, вони можуть по-різному реагувати на гучні звуки, не можна заходити до людини зі спини. Це навіть просто людям неприємно, коли хтось заходить до нас зі спини, і ми не можемо контролювати, що там відбувається. Але для людини, яка пережила досвід перебування у військових діях, вона має контролювати периметр того, що відбувається навколо неї, і бачити дії людей. Відповідно, навіть якщо вам потрібно зайти в кімнату, де знаходяться військовослужбовці, і він вас може не побачити, то важливо постукати або повідомити про те, що ви заходите наперед. Якимось чином повідомити про себе, щоб для людини це не було чимось раптовим, несподіваним, щоб вона знала, що ви десь тут поряд. Окрім таких якихось оцих простих речей, базових, так, ми маємо зважати також на те, що певний період часу в людини, яка пережила досвід участі у військових діях, буде важко з довірою. З довірою до оточуючих, так, навіть, здається, до близьких членів її родини. Я не говорю там зараз про найближче коло, але, можливо, це були колись друзі, чи ви були колись близькі, але зараз може виникнути певна така недовіра у відносинах. Це не тому, що вас у чомусь підозрюють чи недолюблюють, це тому, що коли ми живемо довгий час у стані постійної настороженості, то потрібно, принаймні, вдвічі довший час, щоб просто відвикнути знову від цього перебування у надзвичайних ситуаціях, да, і повернутися до нормального життя.
І є дуже багато аспектів також. Я тут пораджу звернутися знову ж таки і до довідника з безбар'єрності, тому що там зараз додано новий розділ, який називається «Люди з досвідом війни, гідність і взаємодія», де, власне, ми можемо дізнатися більше про те, яким чином правильно спілкуватися, що можна, що не можна робити. І загалом на сторінках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «ТИЯК» і на сторінці Координаційного центру з психічного здоров'я є дуже багато допоміжних матеріалів, які можуть нам просто зрозуміти, яким чином правильно себе вести, що робити, що не робити, для того, щоб нам усім було просто комфортно. Так? Так, тобто заходимо на сайт, шукаємо сторінки в Фейсбуці, в Ютубі, читаємо інформацію, дивимося відео. Так, обов'язково, тому що координаційний центр взагалі намагається розробити дуже багато легких і доступних для розуміння матеріалів, які б нам допомогли просто у щоденній нашій життєдіяльності, так, знаходити відповіді на ті чи інші питання. Також, ну, є такі прості речі, от як, наприклад, аптечка самодопомоги, є довідник про базові навички турботи про себе та інших, є багато коротких сюжетів, YouTube-сюжетів, роликів і різних плакатів, які просто нам можуть служити таким вірним навігатором, вірними маячками в тому, щоб рухатися в цих важких і надскладних умовах для кожного з нас, принаймні у вірному напрямку, і не застряти десь у трясині. Дякую вам. Дякую, що нагадуєте про ці речі, про важливі речі, про те, що треба пам'ятати кожному, проговорювати кожному, чого треба не цуратися, мабуть. Я підтримую цю програму залюбки. Я вже казала в попередній нашій зустрічі, підписана на сторінки. З задоволенням читаю поради, користуюся ними. Тому дякую вам, що сьогодні знову нагадали про них. Це було актуальне інтерв'ю. Сьогодні ми спілкувалися з Таїсією Симочко. До побачення. До побачення.